такое время настало, надо делать, помогать. Чем могу, помогу. Розказуємо анекдоти, вино п'ємо, козла б'ємо. Спершу було все складно. Оказалось, нічого, все в порядку. Ой, можемо лучше станцювати все. Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». І це не просто назва нашого проєкту. Це стиль життя дніпрян, кому злегка за. Ми почнемо наш випуск з неймовірної героїні. Пані Валентині 83 роки. І вона з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає ЗСУ. Волонтерка шиє білизну та плете шкарпетки для наших захисників та захисниць. Я, в принципі, по спеціальності і вязальщиця, і швія. Я в ательє проработала 25 років. Почалась війна, і я услышала, що нужны носки солдатам. Потом раненым нужны вот эти трусы. И просто у меня сработала, говорит, такая, ну что ж делать-то? Ну я ж умею носки вязать. Пряжа у меня была. Эти носки сразу, первую пачку, я 15 штук отнесла воинам, солдаты вот здесь, военкомат у нас тут есть, около, недалеко. И вот им я их подарила. И, конечно, спасибо сказали, все. Потом что? Мы с девчатами многими. Ну, я захожу на хор, хожу, выступаю. В ансамбле я выступала активно тоже. И поэтому мы с девчатами решили вещи покупать в секонд-хенде. Так, те свитера, допустим, кофточки, которые распускаются. Мы выкупали. Ну, нам они, соответственно, смотрели по цене, там много там мы не могли купить, но каждый выделил какие-то гроши. И приобретали вещи, дома их стирали, и потом распускали нитки, и вот опять я продолжала вязать, и до сих пор я этим занимаюсь. Я, в принципе, старалась где-то около 15 в месяц, потому что больше не получается. Одну пару, потому что я не целыми днями сижу, потому что если сидеть целый день, я потом не встану. Если я вяжу, долго сижу, часа два просидела, я встаю молча. И делаю упражнения всякие, такие зарядочку, чтобы спину вот так расшевелить так хорошо, и так, и так. И выхожу даже на свежий воздух дышать. Время я занимаю, я не считаю, сколько времени идет. Главное, я должна каждый день связать по носку. Такой у меня план был. За два дня одну пару носков таких большого размера связать. Размер я вяжу на мужчин, 27-й считается, только как они считаются в магазинах, 27-й. Это 44-й, 45-й, вот эти вот те носки, вот это вот такие вот. 30 сантиметров длина следы, вот, и теплота. И им нравится, что вот эта высокая гача, чтобы потеплее это было. На мороз специально я, тонкие я не вяжу. Ну а зачем тонкие? Я для теплоты, чтобы солдаты пришли отдыхать, сняли свою амуницию и одели теплые носочки, ноги согрели. Ну что ж, потом услышала я, что в госпиталь нужны трусы. Как бы клич я здесь вот бросила. Женщины приходят отдыхать. Я говорю, женщины, у кого есть? Я знаю, что наш возраст, в свое время закупали много постельного белья, экономили, потому что и для внуков, для детей, думаю, про запас. Они у вас залежались, давайте их нам. Вам же уже не нужны ни простыни, ни наволочки. Вот. И пододеяльники как раз, с них очень хорошо получаются трусы, вот как раз вот такие изделия. Вот с простыни. Я тоже шью большой размер.
54-й. Вот такие трусы. В госпиталь. И я тоже стараюсь, вот сколько простыней мне приносят, я сразу не тяну резину, что отложить куда-то и не сшить. Я должна срочно их сшить. Вот такое. Значит, я надоела вязать, я сажусь, раскраиваю и шью трусы. На машине Зингер, старая машина у меня еще Зингер, там ногами, вот ноги устанут. Я тоже зарядку себе сделаю после этого самого. Ну, хочу, чтобы здоровье было. Трусов я по 15, по 20. Один дали 25 метров, я пошила за 2 дня 30 трусов. Вот такого размера большого. Я большие размеры тоже делаю. Если где-то на ткани что-то, кусочки остаются, такие более приличные, что детский размер, допустим, потому что в госпитале же и дети ж после ранены-то бывают. Ну, чтоб экономно. Каждый кусочек на вычет. Остатки отрезков я приношу сюда. Здесь на сетку они режут, тоже на завязке. Не пропадает ни одного кусочка. Все в порядке это. Я родилась, когда война началась 41 года, 25 июня 41 года. Я родилась через 3 дня, 25 июня. Мне будет в июне 73 года. 83! Ой, боже, мы заговорились, 41 года. Это мне хочется молодой еще быть, наверное. Я люблю всех детей, и своих, и чужих. Я не могу признавать грубости, не могу признавать безответственности. Я готова все им отдать. Тем более, у меня зять тоже уже на войне, год отслужил уже, приехал раненый. Вот, я это тоже пережила, как говорится. Вот, ну что ж делать? Такое время настало, надо делать, помогать. Чем могу, помогу. Вот поэтому я знаю, что это очень хорошая вещь, и трусы нужны в госпитале. И вот то, что я могу сделать, я буду делать. И не остановлюсь, пока не закончу свой образ жизни. Так что мне нравится все это делать, я с удовольствием это делаю. Акробатика, гімнастика і танець, а все вкупі це черлідинг. І попри упередження, що це спорт виключно для молоді, студентки університету третього віку опановують його. І так вдало, що на останніх змаганнях посіли призові місця. Повторюємо за мною. Ручки вгору, ногу вниз. Один. Я почуваю себе добре. Хожу рівно. Пластичні рухи. Руки – це все в нас вчать наші педагоги. Тому додати ще музика. Така музика сучасна, ми до неї призвикаємо і можемо станцювати все. Тому енергії в цей складний час якраз воно нас підтримує. Спершу було все складно. Для мене було складно, так. Незвично, це не танці не східні, це не зарядка, було незвично.
От, була якась скованість, але зараз уже все нормально, все привикли, так що все нормально, все добре. Ми не старіємо, ми займаємося, життя продовжується. З нашими пані, які тренуються два рази на тиждень вже декілька місяців. Вони дуже старанні, дуже талановиті та відкриваються з кожного дня, з кожного тренування свої якісь надзвичайні можливості. У лютому вони брали участь у змаганнях. Це проходив чемпіонат міста Павлограда з черлідінгу та черспорту за підтримки Всеукраїнської федерації черлідінгу та черспорту. Вони отримали призові нагороди, дипломи за участь та масу гарного настрою. Там і маленькі діточки виступали і казали, питали, бабушки, ви що, теж будете виступати? Дуже хвилювалися, переживали, дуже хотіли зайняти місце, особливо призове, звісно, дуже хвилювалися. І їхали з гарним дуже настроєм і вернулися з гарним настроєм. Я дуже з таким удовольствием посещаю ці заняття через черлідінгу. У нас дуже гарні тренери, Анна Геннадівна, Кіра Дмитрівна. Ми їм дуже, наша команда дуже вдячна. Вони нас сплотили, вони нас здружили, вони нам такий позитив дають, з яким ми приходимо на заняття і ми чувствуємо, ми літаємо. Хто хоче, будь ласка, записуйтесь. Я записалась. Чи знала тоді, що таке черлідинг? Ви знаєте, не дуже. Я чого-то по-другому його представляла. А як прийшла уже сюди, ну, може, скидка на возраст, наверное, тому що я бачила черлідинг, я думаю, ну, я його, мабуть, не поборю. Він мене поборе. Оказалось, нічого, все в порядку. Так, я совладаю з ним. Ви знаєте, як є бажання, то є і сили. І будуть і сили. І вони, сили, якраз набираються від того, що я займаюся там або зарядкою, або черлідінгом, або я ще займаюся танцями. Сміх – найкращі ліки від стресу, впевнена наша активна життєлюбка Ольга Куплевацька. І поділилася своїми препаратами. Вона записала гуморески разом із онуками і надіслала нам. А ми показуємо вам. За дрібничку. Посварились чоловік і жінка. Чоловік ходив надутий і мовчав, як стінка. А як спати укладався, наче незнайомий, написав записку жінці. Розбудіть о 7:00. І заснув собі спокійно, мов упився маком. Вранці глянув на годинник, уже 10 з гаком, а в руці стирчить записка, писана дрібненько, 6:30. Доволі спати, уставай швиденько. Петрові говорив Панас, коли горіли в небі зорі. Записуйся у хор до нас. А що ви робите у хорі? Розказуємо анекдоти, вино п'ємо, козла б'ємо. А коли ж співаєте по нотам? А як додому йдемо?
Мої дорогі, нас врятує гумор, наша з вами єдність та ЗСУ. Віримо в це і наближаємо разом нашу перемогу. Це були «Життєлюби Дніпра». Скоро побачимось!